Аналітику від Bloomberg. Так, наші зусилля наближаються до критичної точки. Я маю на увазі військові зусилля через ракетні атаки на енергосистему та просування окупантів уздовж лінії фронту. Про це повідомляє агентство Bloomberg, посилаючись на західних чиновників. За словами співрозмовників видання, Україна у найбільш вразливому становищі за понад 2 роки війни. Ризик колапсу може бути через крах української оборони, що дасть Росії значний прогрес уперше від початку повномасштабного вторгнення, зазначають у Bloomberg.